ужасні дороги, нігде ніхто нічого не делав. І знову слизькі тротуари і шляхи. Сьогодні аншлаг у травмпунктах і багато ДТП, чому перший сніг у Черкасах став неприємним сюрпризом для пішоходів і автовласників. Ми без ніяких грошей, без ніяких політичних напрямків. За лопати взялися військові, аби авто не лишалися без коліс через численні ями. Найбільше з них у Степанках залатали самотужки. Я хочу вам сказати, що ця ситуація – це перший дзвіночок. У 31-й школі Черкас учні вже смакують обідами. Експертиза не виявила джерело збудника масового отруєння, втім батьків це не заспокоює. І вечір добрий, час розповісти про новини. У студії працює Станіслав Шемет. Майже 1800 тонн протиожеледної суміші використали дорожник області цієї ночі, аби не допустити сльозоти на шляхах. Для цього впродовж минулої доби були задіяні 63 комбіновані дорожні машини, 26 навантажувачів, 2 автогрейдери та 112 працівників. Станом на ранок 30 листопада проїзд було забезпечено на усіх автодорогах державного, регіонального та місцевого значення Черкащини, повідомляє служба автомобільних доріг у Черкаській області. Переломи, забої та синці. Через ожеледицю у Черкаському травмпункті сьогодні аншлаг. А на автошляхах міста безліч аварій. Водії сварять комунальників, мовляв, не справляються із роботою. Від заносів на слизькій дорозі їх не рятує навіть зимова гума. У міськвиконкомі про вину визнають і звинувачують підрядників. Детальніше мої колеги. Сезон падінь відкрито. Слизькі дороги і тротуари ведуть черкасців прямісінько до травмпункту. Медики попереджають бути особливо обережними у негоду, а якщо ви вже травмувались, терміново звертатись до лікаря. Послизнувся, упав, гіпс. Під кабінетом травмпункту черга. Лише за вечір вівторка сюди звернулось майже 60 черкасців. І люди продовжують приїжджати. Більшості з них медики надали допомогу і відпустили додому. Та є й такі, кого довелось госпіталізувати. Падіння на вулиці на руку – це перелом променево-зап'ясного суглобу. Там, підвертання ноги – це перелом гомілково-стопного суглобу. В зоні гомілково-стопного суглобу. Багато ДТП було. Ну, ДТП там вже в залежності від того, як, що сталося. Пішоходів збивали машини. Віталій Григорів переконаний, переломів можна уникнути, якщо бути обережним і не поспішати. А краще взагалі, поки ще не посипали тротуари, сидіти вдома. Черкащанці Зої Юріївні не сидиться. Хоч і на пенсії, вона вимушена працювати. Каже, щоб не впасти, намагається ходити повільно. Осторожно стараємося, тому що слизько. Тише йдемо. А дорога, дороги посипають хоч трішки? Ну, сьогодні я не бачила. Таких на центральних то посипає. У мене сінково. Спуск Богдана Хмельницького посипають, да, посипано піском. Черкастів ожеледиця не лякає. Вони поспішають у своїх справах, балансуючи на слизьких тротуарах. Страшнувато трохи. Ну нічого, ще ж не зовсім ожеледиця страшна. Пересуваюсь потихеньку на каблуках, але потихеньку. Слизько. Слизько, да, ну, да, слизько. Ну це ще нічого. Да, далі як буде. А от водії слів не добирають. Лають комунальні служби Черкас. Олександр радить взагалі сьогодні нікуди не виїжджати. Каже, від заносів не рятують навіть зимові шини. Ні одної машини з утра не бачив, щоб не посипали, не поливали. Перекрестки ужасні. Ужасні дороги. Нігде ніхто нічого не робив. Ні посипали, ні поливали. Слава Богу, що ще снігу небагато. Будемо говорити так, комунальні служби не працювали. А вони й не заперечують. Комунальники визнають, дороги слизькі. Утім, винні в цьому не вони, а підрядники, які недобросовісно виконували роботи. За які, між іншим, виставили рахунок – 700 тисяч гривень. Ефективності не було достигнуто по непонятним причинам, тому що я лично до двох ночі їздив, смотрел за цими машинами, але іноді складалось впечатлення, що краще б вони не поливали цей же. Може, неправильно був вибран реагент. Работали всю ніч, сказати, що нічого не робив і підрядчик, я не можу. Але що він робив, треба розібратися. А тим часом поліція фіксує ДТП. Лише сьогодні на 12-ту годину сталося 12 аварій. Одна із постраждалими.
Патрульна поліція закликає водіїв бути уважними та обережними, використовувати паски безпеки, дотримуватися швидкісного режиму, дистанції між автомобілями, не маневрувати на дорозі. Також закликаємо пішоходів дотримуватися правил дорожнього руху, зважати на погодні умови, в темну пору доби якось виділяти себе, одягати світлий одяг і світловідбиваючі елементи. Міська влада обіцяє проблеми вирішити, налагодити роботу підрядників. Адже за прогнозом синоптиків, Черкащину найближчими днями знову замете. Наталя Майборда, Анатолій Бойчук, Черкаська служба новин. І ремонт дороги по-черкаськи замість дорожніх служб за лопати взялися військові. Дорога у селі Степанки під Черкасами не бачила ремонту вже з десяток років. Тут постійно трапляються аварії, тому навіть ходити такими автошляхами небезпечно. Особливо ситуація погіршується із приходом зими, тому після чергової ДТП на цьому шляху місцеві учасники бойових дій вирішили власними силами відремонтувати автодорогу. Цей «Жигуль» став черговою жертвою дороги у селі Степанки. Його власник влетів у яму та потрощив авто і паркан місцевих жителів. Як бачите, дороги у нас не дуже гарні, і це вже ні для кого, мені кажеться, не новина. Ніхто вже цьому не удивляється. Не перший раз люди вже б'ють колеса, не перший раз б'ють машини. Сьогодні так вийшло, що я попав в цю ситуацію. В'їхав в яму, просто в'їхав в яму, пробив колеса. На дорозі був легкий гололід. Мене кинуло на паркан. Дорогу у селі не ремонтували десятиліття, кажуть місцеві. Чимало автомобілів через численні ями лишилось без коліс. А також місцеві потерпають від підтоплення талими водами через відсутність системи стоків та дренажу. Кажуть, ще навесні обіцяли шлях відремонтувати. Воно так все і лишилось. Ніякі канали там не копані, нічого там не готове, геть нічого не підготовили, ні дорогу не підняли, ніде нічого прийде. Вони заляпали трошки ями і на тому крах. Геть зовсім ніхто нічого ні на що не реагує. Дорога государственного значення і на тому кінець. І ніхто на це не думає. Дорожники запевняють, ремонт триває, проте повністю шлях вони зробити не встигли через негоду. Тому поки що позначили аварійну ділянку знаками. Ті, які є обгорожені знаками, тобі знаки були встановлені початку населеного пункту, в кінці населеного пункту. Значить, ця дорога ремонтувалася 2 тижні назад. Дорога називається Н-16 Хацьки, Степанки, Хутори. Роботи виконувалися зі сторони Хацьок, було виконано об'ємом десь приблизно на 600 тисяч. І зі сторони Хуторів на початок було виконання десь на 350 тисяч, 300-350 тисяч. І початок було виконання ще в початку Степанок почали виконувати, але не закінчили роботи в зв'язку з погодними умовами. На даний момент, виходить, роботи перенесено на другий об'єкт, де ми виконуємо роботи. Дорога буде продовжена, я так як вже обіцяв, десь в кінці цього тижня буде продовжитися робота по Степанкам. Але ці пояснення дорожників, учасники військових дій на сході України уже чули і не вірять обіцянкам. За справу взялися самотужки. Вони зібрали громаду і за власні гроші заасфальтували найбільші ями в селі. Ми без ніяких грошей, без ніяких політичних напрямків і ні без ніякої агітації. Ми покажемо, що цей ремонт можна зробити, хоча б для того, щоб ми не били таку на сьогоднішній день дорогу резину і таку і не створювали ніякої аварійної ситуації на дорогах. Насамперед, населених пунктах, де ходять діти до школи і ходять наші жителі села. Військові довели до ладу лише відрізок сільської дороги та кажуть, якщо дорожники знову пасуватимуть, атовці продовжать свою справу. Яна Вимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин. Підозри про порушення санітарних норм, що спричинило масове захворювання школярів 31-ї гімназії у Черкасах, не підтвердилися. Нагадаємо, 17 листопада стало відомо, що деяким учням молодших класів раптово стало зле після обіду у шкільній їдальні. А наступного дня майже 70 учнів не прийшли на заняття. Тему продовжить Юлія Наровкова. Резонансною темою останніх 2 тижнів стало масове ушпиталення учнів 31-ї гімназії з ознаками отруєння. Одразу 3 комісії ринули з'ясовувати, що вклало дітей на лікарняні ліжка. Комісія департаменту освіти та гуманітарної політики, внутрішньошкільна та профільні експерти. Останні взяли щонайменше 20 різних проб на бактерії кишкової палички. І ще двічі обстежували самих працівників їдальні. Нашими фахівцями разом з представниками лабораторного центру було проведено обстеження.
представниками лабораторного центру додатково ще 18 числа було відібрано на дослідження проби харчових продуктів, змивів, проби води. На час інспектування харчування дітей у їдальні призупинили. Оскільки перевірка не виявила жодних порушень санітарних норм, роботу закладу харчування поновили. Стверджувати, що діти захворіли внаслідок того, що вони харчувалися в їдальні, просто немає. Хоча зрозуміло, що абсолютно виключати ми не можемо, але підстав немає. Ми б дуже хотіли знати точно, від чого захворіли діти, для того, щоб це не повторювалось. За результатами експертиз, 8 дітей, які звернулися до лікарні, мали харчову інтоксикацію. Ще двоє – кишкове захворювання. У їдальні зробили генеральне прибирання. Працівниці обслуговують школярів у рукавичках. У першому Б під час масової хвороби на навчання не прийшли 15 школярів. Нині ж усі із задоволенням смакують обід. У мене всього в класі 36 дітей. На сьогоднішній день 34 дитини. Двоє відсутні з діагнозом ОРВІ. Попри заспокоєння фахівців, батьки все ж занепокоєні тим, що хоч інфекції не знайшли, та обладнання вже давно потрібно змінювати. Я хочу вам сказати, що ця ситуація – це перший дзвіночок до того, що нам треба ремонтувати їдальні в школах. Ви почули, що 30 років ніхто нічого там толком по обладнанню не робив. Воно працює вже на останніх іздиханнях, на дуже складно, і воно дуже енергоспоживає багато енергії. По коштам не всякий організатор торгівлі може заплатити за ту оренду. І як ми можемо вимагати від тих кухарів нормально харчувати дітей, якщо ми не можемо створити їм нормальні умови? Юлія Норовкова, Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Прожитковий мінімум із 1130 гривень збільшився до 1247 гривень. Пенсії підвищать в індивідуальному порядку майже в усіх і не набагато, але від завтра вони зростуть. Зараз такий час, що це наш внесок. По крихітці добра, але кожного дня волонтерський конвеєр працює, хоч допомоги від громадян майже немає. У зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму з 1 грудня поточного року буде проведено перерахунок пенсій, повідомили в управлінні Пенсійного фонду України. Стосується це також і надбавок та підвищень до пенсій. Так, прожитковий мінімум для осіб, що втратили працездатність з 1 грудня, зросте з 1130 гривень до 1247. У кожного пенсіонера розмір підвищення визначатиметься в індивідуальному порядку, наголошують в управлінні Пенсійного фонду в Черкаській області, але в середньому воно складе близько 97 гривень. Прожитковий мінімум із 1130 гривень збільшився до 1247 гривень. У зв'язку з цим сьогодні підвищення отримало за нашими вже остаточними розрахунками, які ми провели практично вчора, майже 86% пенсіонерів, це 360 тисяч, в тому числі 14 тисяч військових. Найкращих товаровиробників регіону, які перемогли у конкурсі якості продуктів, товарів, робіт та послуг, Черкаська якість відзначили в облдержадміністрації. Переможців 9 на Черкащині так нагороджують. За якість уже другий рік поспіль, зокрема, фахівці ДП «Черкаси стандарт метрологія» відзначили продукцію черкаських хлібопідприємств, птахофабрик, молокопереробних та лікеро-горілчаних виробників. Товари оцінювали за кількома критеріями – безпечність продукції, оновлення матеріально-технічної бази, навчання працівників, розширення території продажу. Обласна влада відзначає, що черкаські товари здатні конкурувати з імпортними і не поступаються їм у якості. Сьогодні наші фабрики не поступаються, а більше того, вищу якість показують. Так само, пам'ятаю, десь середину 90-х, коли в яскравих обгортках завозились цукерки, різного солодощі, інші продукти харчування, і на гарну обгортку ми тоді реагували. Тепер переконаний, нашим харчовим продуктам нема рівних.
Із холодами потреби армії зросли, а допомоги від громадян майже немає, скаржаться волонтери. Основну частину зібраних грошей спрямовують на закупівлю оптичної та електронної техніки і спецобладнання. Затребуваними з настанням морозів знову стають сухі борщі та в'язані шкарпетки. Жирно. Ну, вони ж розділи. Вони стираються, і пенсіонерка Ліна Фенске досвідчено перебирає нитки, привезені волонтерами. Прихожанка церкви Миколая Мирлікійського чудотворця третю зиму плете для військових разом зі своїми подругами. Окрім шкарпеток, жінки знаються на виготовленні балаклав, жилетів та навіть капцях. Носочки, не носочки, а тапочки, только они есть схемы в интернете. И тогда утепляется подошва, и человек может быть и в блиндаже, и где-то в помещении ходить. Они заменяют носки, они еще лучше, просто там идет расход ниток меньше. Вот. Поэтому мы тоже это предлагаем как вариант. Згуртував прихожанок отець Ігор Ярославський. Час від часу кошти, зібрані на зведення храму, він передає на передову. Аби активізувати допомогу, роздрукував молитву за завершення війни та роздає її за пожертви. Зараз такий час, що це наш внесок, це наша маленька якась ось, ну, від щирого серця доброта, тому що монах, який навчав мене, він говорив, що спішіть робити добро. Нехай воно буде малесеньке, але кожного дня. Найближчим часом на волонтерській кухні знову закипить робота, каже В'ячеслав Скічко. Нещодавно сільгосппідприємці району дозволили зібрати овочі для виготовлення сухих борщів в зону АТО. Самі виїхали, волонтери, плюс технікум нам допоміг, студенти погодились допомогти. І ми великою компанією виїхали на полі, самі нарізали, зібрали, завезли на наш філіал на Укропський Сухпайна та на колишню табачну фабрику десь до 5 тонн капусти. Зараз ми її будемо переробляти, сушити. Частково наші волонтери там ще її засолять, заквасять, і найближчий тиждень це вже поїде туди на передову до хлопців. Тож так, по крихітці збирається нині допомога хлопцям на передову. Волонтери запевняють, що тільки об'єднавши зусилля, можна й далі підтримувати тих, хто в мороз та негоду без вихідних чи відпусток продовжує захищати нас від ворога. Реквізити та адресу ви бачите зараз на екрані. Вікторія Будовіцька, Олександр Кулик, Черкаська служба новин. 50-метровий басейн з усіма умовами для проведення міжнародних змагань, зали для баскетболу, боксу, боротьби та східних єдиноборств. Таким у недалекому майбутньому має стати Черкаська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа підготовки Олімпійського резерву. Проєкт будівництва та реконструкції спорткомплексу «Манеж» нині розробляється. 16 грудня на сесію обласної ради його буде внесено на розгляд депутатів з метою виділення фінансування. Це буде перший басейн, який матиме 50-метрову довжину. Це змагальна довжина. Таких басейнів на території Черкаської області точно немає, а на території України діючих їх можна нарахувати до десятка, це максимум. І далі про спорт від Максима Гаптаря, прогноз погоди, а завтра в цей самий час. Про свіжі новини та результати черкаських спортсменів говоримо далі. Добрий вечір. У Черкасах змагалися кращі фехтувальники країни. Вперше в обласному центрі пройшов Кубок України з фехтування на шаблях. Для провідних спортсменів це перший старт після Олімпійських ігор у Ріо. На черкаських доріжках фехтувальники виборювали перепустки на європейські змагання. Детальніше у сюжеті. Зіркове представництво, понад сотня спортсменів, серед них чемпіони та призери Олімпійських ігор світу, Європи та переможці Всесвітніх ігор. У місцевому спорткомплексі «Манеж» вперше проводять Кубок України з фехтування на шаблях. Найвправнішого спортсмени визначають як у особистих, так і командних заліках. На кону потрапляння до збірної України на чемпіонат Європи. До того ж, цей кубок – перші змагання, які проходять за новими правилами. Це перший старт, в якому ми змагаємося за новими правилами. Змінились правила в електрофіксації цих ударів, змінилася доріжка, тобто та відстань, якою спортсмени починають свої змагання.
На кубок приїхали топові фехтувальники. Це спортсмени із 6 областей, де культивуються фехтування на шаблях. Серед жінок найзірковіша учасниця змагань Ольга Жовнір. Олімпійська чемпіонка Пекіна приїхала до Черкас за нагородами. Завдання – це, в принципі, як для себе я завжди ставлю показати непогане фехтування, а вже результат – це якби він прийде сам собою, якщо ти будеш викладуватися на дорожці. А 18-річний черкасець Роман Куксенко серед наймолодших учасників. Для нього головна мета – здобути досвід. Для мене основною ціллю було просто пофехтувати, отримати якісь навички. Завжди корисно змагатися з тим, хто вище тебе. Якщо ти будеш розвиватися, то, звичайно, це набагато краще, ніж ти будеш з кимось молодшим, меншим, слабшим тренуватися. У підсумку Ольга Жовнір здобула срібну медаль. Золото у Черкасах виборола Юлія Бакастова. А серед чоловіків кубок дістався одеситу Андрію Ягодці. А черкасець Іван Бобко здобув срібну медаль. Окрім цього, у черкаських фехтувальників ще дві бронзи. Спортсмени стали третіми у командному заліку серед чоловіків та жінок. Максим Гаптар, ЧСН Спорт. На Золотоніщині провели турнір з греко-римської боротьби пам'яті В'ячеслава Гаги. 23-річного борця, чемпіона Черкаської області, учасника всеукраїнських змагань. У січні 2015 року він загинув у зоні АТО. Тому на його батьківщині, селі Плешкані Золотоніського району, вирішили влаштувати пам'ятний турнір. На змаганнях побували і наші кореспонденти. Йому було всього 23 роки. Він любив спорт та свою країну. В'ячеслав Гага після закінчення університету працював учителем фізкультури. Через деякий час поїхав у зону проведення АТО. Не прослуживши й року, 25 січня 2015-го разом зі своїми товаришами підірвався на міні поблизу села Спартак Ясинувацького району Донецької області. На його честь в селі Плешкані проводять перший відкритий обласний турнір з греко-римської боротьби. В'ячеслав був одним із кращих черкаських бойців. Його батько згадує перші досягнення сина. Я думаю, Славік для них стане зірцем у житті і в спорті. Перше, помню, було вже дуже пізно вечором, дзвони. Батько, я чемпіон. Тоже так. Приїхав довольний був, нагороду привіз, грамоту привіз. Як кажуть, зірочка засвітилася. Володимира у греко-римську боротьбу привів саме В'ячеслав Гага. Вони двоюрідні брати та мешкали у сусідніх кімнатах гуртожитку. Сини мужні, з словами навіть не передати. Ну, щоб завжди, ну, щоб вигравав ти. Старався, ну, щоб не поразка сильно не була. Він казав, що треба, що ну, не сильно, щоб і вигравав, все, бо може і програш бути, ну, це нічого. Цього року в обласних стартах взяло участь понад 100 дітей віком від 8 до 15 років. Спортсмени приїхали з низки районів. Найбільше учасників – з Черкас. Цей турнір ми проводимо вперше і беруть участь біля 100 юнаків. Саме на батьківщині будемо щороку традиційно проводити цей турнір у цей час. Надалі організатори планують проводити турнір з греко-римської боротьби щороку та зробити його всеукраїнським. Олена Нечитало, Анатолій Бойчук, ЧСН Спорт. Ще один яскравий матч провів Святослав Михайлюк. У рамках чемпіонату NCAA команда черкастя Kansas Jayhawks впевнено переграла Long Beach State 91-61. Ваговий внесок у цей результат зробив і Святослав Михайлюк. Вихованець черкаських мав вийшов на майданчик із лави запасних і провів 24 хвилини. За цей час на його рахунку 14 очок, 2 підбирання, 1 передача та 2 перехоплення. Таким чином, це вже 6-та поспіль перемога Канзасу у чемпіонаті. Далі команда зіграє 3 грудня проти Стенфорду. Це остання новина на сьогодні. Бажаю вам продуктивного вечора. До побачення.
прогноз погоди на 1 грудня. За прогнозом черкаських синоптиків, 1 грудня температура по області вночі від 2 до 7 градусів морозу, вдень від мінус 3 до 2 градусів тепла. У Черкасах вночі слід очікувати від 4 до 6 градусів нижче нуля, вдень від мінус 1 до 1 градуса тепла. Мінлива хмарність, невеликий сніг, на дорогах ожеледиться. Вночі та вранці місцями по області туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря залишається високою. За прогнозом синоптиків, завтра до Черкащини наблизиться черговий циклон з півдня Скандинавії. У його передній тиловій частині дещо потепліше, пройде невеликий мокрий сніг. В окремих районах можлива ожеледь. Цей циклон впливатиме на погоду нашого краю до кінця поточного тижня. Він викличе періодичні опади та коливання температури. Особливо складні погодні умови спостерігатимуться 2 грудня.